Рибко, я тебе кохаю. Я тебе теж. Вони лежали у двох вузьких ліжках. У суцільній тьмі перед очима Хони знов розгоралося потойбічне вогнище. А голос чоловіка вирвав її з марення. Рибко. Єдине пестливе слово, яке дозволяв собі Дум у звертаннях до своєї коханої. Якось увечері, після особливо тяжкого тижня праці, він зізнався Хоні, що вона єдина людина у світі, перед якою йому хочеться бути чесним, не прямолінійним, ні, він мав бути харизматичним чи уїдливим, коли треба, але жодного разу за всі роки шлюбу Думен не відступив від своїх принципів відвертості, тому й однісінька рибка. Любий, як гадаєш, чому всі ці люди, я маю на увазі мешканців, чому вони пішли, адже на той момент Атер тут ще й близько не був? Люди бояться невідомого, що насувається. Як хтось казав, страх перед невідомим – найдавніше та найсильніше людське почуття з усіх. Знаєш, як це в дитинстві? Таємничий підвал тобі страшніший за реально небезпечну вибухову хлопавку. Тому й тікали, врешті-решт, уряд виплатив їм компенсацію. Уперше він назвав Хону рибкою наприкінці їхнього першого побачення. Дум провів дівчину додому і вже на подвір'ї вигадав вдалий на його думку комплімент. «З такою зачіскою ти дуже схожа на казкову золоту рибку». Це побачення ледь не стало для них останнім, якби не природна впертість Дума. Хона була би про брутального хама, яким вона вважала свого майбутнього чоловіка через цілковитий колапс вдалого вечора. Відтоді рибка для Думана стала жартівливо ніжним позначенням дружини. Спочатку її це бісило, згодом змушувало усміхнутися, наче справді всередині розливалося тепле море з різнобарвними рибками, що збурують хвилі. Думе, а скажу чесно, коли ти сьогодні дізнався від офіцера про дітей, що ти відчув? Коротка риса тиші, темрява була настільки концентрованою, що Хона майже бачила сріблясту павутину безгоміння. Полегшення. Скоріш видихнув, ніж сказав. Ти ж пам'ятаєш мою реакцію коли? Так, ти 2 дні поспіль хотів убити чоловіка Юні за... Збочені деградовані гени, так. Угу. І тоді ж ти заборонив згадувати його ім'я? Це не сильно нам завадило, геш? Повіки Хони дедалі важчали. Чи то темрява навколо ставала щільнішою? Це внутрішнє чи зовнішнє? Любий? Так. Як думаєш, Ян нас упізнає? Не знаю. Він розмовляв з нами по телефону, бачив світлини. Не переймайся через це. Хай він і народився на цій території, але насамперед це наш онук, син нашої доньки. Твоя правда. Добраніч. Добраніч, рибко.